Я в армію йшла як військова одиниця. Не як дівчинка. Треба 3 цибульки варити. Нарізай. Я рахую, що нереалізована мама – це в будь-якому випадку ні до чого гарного не приведе. У мене якось було відео, там, де я кажу, я хочу, щоб мама повернулася. І 24 лютого ранку мені подзвонила моя кума. Вона мені подзвонила і каже, Юля, війна почалась. Я кажу, то що ти таке кажеш, яка війна? І я просто відчуваю хлопок, в мене не було паніки, я була зібрана і навіть коригувала тих, хто був навколо, коли мені надавали першу допомогу. Тримайся. На правій нозі була одна операція, а на лівій 10. Не дивлячись на те, що в мене ноги не працювали, я могла виїхати на візку, там, в двір, лікарні. Ми до повномасштабного чули, я тебе туди не посилав. І зараз це ви самі обрали, ми вас туди не посилали. Просто будьте вдячні хоча б. Дуже гарно. Тілесність. О, Отут жидка. А це мені, знаєш, такі там, де ближні всякі ракурси, якісь картини. Не знаю, якесь бароко, там, де неправильні форми були цікаві, якісь там, щоб дівчатка були такі. Вишні, Да. Ось це, що це взагалі теж моя улюблена. Ну тут, мені здається, ти така більш ніжна. Ну і тут, мені здається, не так помітно шраму, не так помітно ногу, і воно в цілому більш так обережно виглядає. Ну, це дуже гарно. Це потаємна сторона кожної незалежності від Незалежно від наявності травм. Та в цілому просто незалежно ні від чого. Ну, мені здається, що дівчатам найбільш комфортніше ось така атмосфера, коли неначе так шторочка, неначе напряму на мене камера не дивиться, а я можу там зображити. Більш комфортніше почуватися. В 17-му році я пішла в армію. Коли я пішла, мені було 28. Я вже була повністю осознана, я робила це не по якомусь там вибрику. Я осознано йшла, усвідомлено йшла туди. Але тут питання в іншому. Я вам поясню, я йшла в армію як бухгалтер. Я ж хотіла прийти в фінслужбу, бути бухгалтером в армії. Я все життя прожила в військовому містечку, в мене мама бухгалтер в будинку офіцерів військовому. І це не було якоюсь для мене такою проблемою піти служити в армію, в фінслужбу. Але на той момент, в 17-му році, вийшов наказ про те, що не брати на небойові посади. А фінансист – це не бойова посада. І щоб попасти в армію, мені треба було відучитися на зв'язківця. Це тоді для дівчат були які певні обмеження в плані посад. І я пішла відучилася на зв'язківця, але я зрозуміла, що я не хочу вже повертатися в фінанси, і я так залишилась зв'язківцем. Армія, зв'язок, в цілому мені було це досить цікаво. Я вчилась, я гарно вчилась в учебці на зв'язківця. Мене все це дуже зацікавило, і тому я вирішила залишитись. Я скажу за себе, що мене так приваблює, по-перше, це оцей постійний драйв. Постійно ти щось робиш, ти активний, ти кудись біжиш, щось робиш, щось відбувається. Плюс, якщо враховувати те, що в мене були ротації до повномасштабного вторгнення, це постійні переїзди, це якісь нові місця, нові люди, постійні подорожі. Мене це приваблювало. Ви можете вийти з дому, і вам впаде кирпич на голову. Ти себе не застрахуєш від усього в цілому. Але в мене така невеличка доля авантюризму завжди присутня була в житті, тому для мене це було нормально. Я в армію йшла як військова одиниця. Не як дівчинка, не як та, хто потребує допомоги. Я в армію прийшла як солдат. І ставлення було до мене як до солдата. Я була на рівні з усіма хлопцями, робила ту саму роботу, можливо, інколи навіть більше. І тому в мене ніколи не було проблем з якихось з ставленням поганим чи ще з чимось таким.
У мене були всі хлопці-друзі, і ми так само підтримуємо зв'язок на даний момент. І до всіх я з повагою ставлюся. У мене ніколи не було якихось особливих запросів. За 4 ротації, поки я була на Донецькому-Луганському напрямку, я тільки одну ротацію жила сама. А так на всіх інших ротаціях я жила з хлопцями. І в мене не було якихось там окремих кімнат чи окремих якихось там душових чи чогось такого. Я була так само з хлопцями на рівні. Там хлопці ставились з повагою до мене, не лізли, але при цьому всьому в мене не було якихось окремих вимог до мого існування там. Що в цьому довоєнному житті вас надихало? Було щось, що надихало до 17-го року? Коли я пішла в армію, в мене дитині було 1,5 рочки. В мене, чесно, все було зав'язано майже на ній. Тобто, коли така маленька дитина, ти повністю присвячуєш себе їй. А мрії, які плани були? В мене було в планах, як скоріше вийти з декрету. Бо для мене це було дуже важко в плані того, що сидіти просто на місці. Я якомога скоріше хотіла вийти з декрету, почати працювати, щось робити, кудись рухатись в цілому просто. Я локомотив. Я пру, якщо я щось бачу, бачу ціль, не бачу перепон. От це я. І неважливо, що відбувається, якщо я собі задала ціль, я її обов'язково досягну. Неважливо, що стається, неважливо, що відбувається. Видихнули, перезавантажились і прямо далі. Це я. Тут були постійно. Ось це наш майданчик. У дитинстві це тільки тут. Оба! Спочатку це було дуже важко. Звісно, це було важко. Вона іноді могла лягти на диван і казати: «Я так засумувала за мамою». Але поступово я їй намагалася все дати. На початку так, у нас іще інша бабуся, вона з іншою бабусею була і зі мною. Тому ми намагалися якомога більше їй дати, щоб вона цього не відчувала. У ті часи теж було. Вони як їхали, то по 10 місяців їх не було. Теж приїдуть на місяць-два і все, і знову. Це ж АТО і все інше. Це було дуже важко, звичайно. Мене підтримали всі близькі. У мене чоловік колишній, він теж військовий, його вся родина військові. І всі мене підтримали йти в армію, і погодились з дитиною сидіти, бо ротація – це мінімум 8-10 місяців. І таке в мене було, що в мене навіть одна ротація навіть без відпустки була. Тому всі підтримали, і я пішла. То цілу давай, тоді таку гілочку. У відпустку їздила ось тиждень тому. Не взяла її. Це була трагедія. Як це ж бабуся без неї? Бабуся всюди з нею. Ні. Їй теж хотілося. Їздила. Я раділа, що я реалізуюсь в будь-якому випадку. Я рахую, що нереалізована мама – це в будь-якому випадку це все ні до чого гарного не приведе. Звичайно, в мене була якась провина перед моєю дитиною, що в мене нема, але я намагалася якось компенсувати. Я дзвонила кожен день по відео, з нею спілкувалася, намагалася приїхати, коли була можливість. Вона дуже молодець і дуже нас так
пішов батько, що мене там, хоча вона була маленька дуже, але вона з такою прям підтримувала, намагалася зрозуміти, не дивлячись на маленький вік. Ми з нею домовлялись, що, для прикладу, я їду на ротацію, я їду заробляти їй на щось. І коли я поверталась, ми там купляли якусь дорогу річ, яку вона хотіла собі. Ну, я рахую це як такий бонус для неї за її очікування. Мені було сумно. От мене якось було відео, там, де я кажу, я хочу, щоб мама повернулася додому. Зараз я тут трохи зміню. Тут рюкзак. 23 лютого мій підрозділ виїхав на кордон з Росією в Сумській області. Ми були під Охтиркою 23 лютого ввечері. Ми приїхали в Охтирку. І 24 лютого ранком мені подзвонила моя кума, сказала, а я ще спала, це 6 ранку була, ми в лісі, нічого ж не чутно було ще. Вона мені подзвонила і каже, Юля, війна почалась. Я кажу, то що ти таке кажеш, яка війна? Вона каже, вставай, дивись. І то ми вже прокинулись, почали суетитися і висунулись на ЖД-вокзал, де частина ще нашого підрозділу приходила, вже теж приїжджала. То там десь доходили якісь повідомлення від знайомих, які теж воюють, ти ж підтримуєш зв'язок не тільки зі своїм підрозділом, а там, де хто був на лінії розмежування на той момент. І була така паніка, суєта, і хлопці так трошки замешкались. І я кажу, та чого ви носи повісили? Та сама війна, тільки трошки веселіша, бо коли ми були на ротаціях, в нас не було там авіації або крупного калібру, у нас 120 міномет, це було найкрупніше, що по нам стріляло, тому те саме, тільки трошки веселіше було. А как вы проводите дневное время? Мы весело. Вот как-то так. И никак иначе. З пулеметом пулеметчики ходять, а я оператор коптера. Да, на той момент. І на 24 число в мене не було коптера, бо тоді я вивчилась в листопаді 21-го року, вивчилась на оператора коптера. І з самими дронами на той момент взагалі було дуже тяжко в Збройних силах. І 25-го мої друзі купили коптер мені в Дніпрі. І передали там буквально за 2 дні через частину, через тих, хто їхав туди, передали мені коптер, я вже з власним коптером тоді літала там. Знаєте, мені здається, не страшно тільки дураку якомусь. Адекватна людина, їй в будь-якому випадку буде страшно. Я розумію, що є люди, яким страшніше в певних моментах. Я не можу сказати, що я прям там відчувала постійний страх, бо якщо ти в постійному страху, на що ти там знаходишся тоді? Тобі там не місце. Є моменти, коли на воду ти сидиш, такі аж мурахи пробирають, але це такі одиничні моменти. Я в голові в собі прокручувала і про смерть, і про поранення. Тому коли я отримала це поранення, для мене не стало це якимсь шоком, у мене не було паніки, я була зібрана і навіть коригувала тих, хто був навколо, коли мені надавали першу допомогу. Я була на пасажирському сидінні, водій був поряд. Я сиділа в телефоні, бо я завжди була на телефоні, в мене куча справ, куча моментів, які треба вирішити, і тому я була отак в телефоні. Ми тільки виїхали, буквально там проїхали кілометр від хлопців, і я просто відчуваю хлопок, я підіймаю очі, і в мене розбите скло переді мною. Я так повертаюся на мого друга, дивлюсь на нього, він каже, що? Я кажу, я ног не відчуваю. І він же ж тут кидає машину, вона приторможує, машина котиться, він вибігає, а в мене, виходить, від вибуху заблокувала двері, він вибігає, вбігає машина, намагається мене витягти із машини, мене за рахунок того, що розбите скло було, в мене вся нога зідрана, тут вирвато кусок м'яса було, зідрана там нога. Він мене витягнув з палаючої машини, посадив, щоб мене убезопасити. Він мене відволік в посадку, яка поряд була, наклав турнікети, і він побіг до хлопців за допомогою. А машина горіла в цей момент. А я сиділа в посадці,
чекала допомогу. Тоді ще так сонце, це було 2 червня, так сонце шмалило, і мені так пити хотілося. І я просто сиділа і чекала, поки вони приїдуть або евак приїде. Це через те, що я собі в голові прокручувала те, що це може статися, що я можу загинути, що я можу отримати поранення. І я була морально до цього готова. В мене були зламані 2 ноги рівно по берці. Де берці в мене закінчувались, в мене зламані 2 ноги, плюс на лівій нозі в мене нема п'ятки, нема таранної кістки, від них залишилась каша. Взагалі з такою травмою це завжди ампутація. Більше місяця шукали того, хто погодиться хоча б спробувати зібрати ногу. Бо в Європі одразу сказали ампутація. Лікарі, я на той момент проходила лікування в під Львовом, в Вінниках. І там лікар сказав, що ми тебе направимо, можемо направити в Європу кудись. Будь готова до того, що там 90% що тобі там ампутують ногу. Бо з такою травмою не зберігають ногу, бо неможливо ходити. За рахунок того, що нема п'ятки. Всі відмовлялися, кого ми знаходили, бо і от єдиний, хто погодився, це був професор Ляпах з Києва, з Інституту травматології і ортопедії. Я йому направила свої знімки, свої виписки, і він сказав, приїжджайте. Приїжджайте, я буду пробувати. І в ітоді мене привезли в Київ, і там, це вже був в Києві це був мій 7-й шпиталь, і там він мені зробив, зараз скажу точно, 4 операції, поставили титановий штифт. В мене титановий штифт майже від коліна до п'ятки. Навкруги штифта зібрали таке подобіє, із уламків зібрали подобіє п'ятки, і за рахунок цього я зараз ходжу. Взагалі, для мене це був дуже важкий період, тому що я майже півроку взагалі не ставала з кроваті. Повністю я була лежача 5 місяців. Для мене це було найгірше, бо мене після поранення, навіть коли мені дзвонили, знаючи мене, і всі там знайомі, друзі, там побратими, вони дзвонили і питали єдино, не як ти почуваєшся, а як ти лежиш весь цей час. Тобто, мені було це дуже максимально важко. Потім я просто для себе я зрозуміла, що я все одно буду весь цей час лежати. Я просто це приймаю. Від того, що я буду якусь там кіпіш наводити, нічого не зміниться. Я так само буду лежати. Тільки я собі спорчу настрій всім навкруги і все. Хочу зробити трошки його подвинути, щоб я бачила тільки цю фігню, але намагалася не... Не тримаємося. Не тримаюся. Ні, я якщо що, ловлю себе. Трошки швидше, намагайся, не бійся. Не боляче? Ні, болі нема, але... Незручно. Незручно, так. Да. Якщо буде біль, скажеш. Угу. Взагалі, в цілому, по життю я притримуюсь такого для себе правила. Якщо ти щось можеш змінити, змінюй. Не скигли, не видумуй, не шукай винних, просто роби. Якщо ти розумієш, ти не можеш зробити, просто не сотрясай повітря навкруги. Просто прийми це так даність і живи з цим. Вправо. Назад. Вліво. Буду Темним. крутити. В сторону зараз буду. Тримайся. О. Да. Крути. Да. Все, на здоров'я. Я зрозуміла, що мені треба якийсь період часу просто лежати, просто чекати. Коли мені дадуть добро, я почну працювати. В мене таке вийшло. В мене одна нога, я майже рік не ступала, взагалі не ступала. А праву ногу мені вже дали добро там через півроку на неї ступати. Ще раз. Молодчинка.
Осторожно. Не спіши. Потім це в іншому шпиталі обнаружили, зняли гіпс, і я ще місяць просто була на витяжці, в мене 5 кіло висіло на нозі, і я взагалі була нерушима. От в мене отак, оце було все, що я шевелилася. І це просто треба було прожити. Тільки мені дають добро, мені дали добро розминати цю ногу, я одразу домовилась, до мене приїжджав реабілітолог, прямо в лікарню ходили, він розказував, я активно це все робила, я виконувала всі рекомендації, які він казав, я прямо старалася, і я вже так почала потрошку стопати, ходити, пересіла на крісло колісне, для мене це була взагалі радість велика, що я могла пересуватися по лікарні. Я як фільми, знаєш, знімають, типу пролітає мимо. І так потрошку я стала більше тренуватися, ходити на милицях, займатися. Потім мене вже відправили додому, це був грудень 22-го року. Я приїхала додому, у мене була пересаджена шкіра, і я вже відчула таку трошки свободи, навіть вийшла там на милицях на вулицю сама, на лавочку посидіти. Мені було так в кайф, і в той момент в мене не приживається шкіра, в мене кістка торчить з п'ятки, і мені повторно я лягаю в лікарню в березні місяці на операцію, і так само вже мені пересаджують іншу шкіру. І це знов лежання. І для себе на той момент я розуміла, що мені знов треба просто перетерпіти цей період часу. Я дуже багато чого питала в лікарів, я все фотографувала, я збирала всі документи, я цікавилась. Я сама цікавилась. Не лікарі мені це там намагалися щось донести, а я цікавилась, що я можу робити, що я не можу робити. На правій нозі була одна операція, а на лівій 10. І я кожен етап фотографувала, там, розірвана нога, я фоткаю, я там щось зробила операцію, я питаю, я донімала всіх лікарів, я донімала всіх навкруги, щоб вони мені пояснювали, щоб вони мені розказували, щоб в мене все це було, бо я для себе розуміла одну найважливішу річ. З цим всім жити мені далі, а не їм. І як з цим поводитись, це все залежить тільки від мене. Отак от. Я все знаю. Я отут думала. Бачиш, знаєш, як стань, щоб ти не був, щоб ти була типу, між цим. А ну давай ще раз, а то я фільтр трошки скинула. Отак. Угу. У мене було 8 шпиталів, я пройшла, декілька реабілітацій. Я вдячна всім. У мене було все дуже класно, я кожному лікарю вдячна. Неважливо, це була якась дрібниця, яку мені допомагали зробити. Я ще окремо хочу відзначити не лікарів. Я хочу окремо відзначити медсестер та санітарок, які опікуються солдатами, військовими та в цілому всіма. Це велика праця, величезна праця. Я, пролежавши там, не встаючи з кроваті там 5 місяців, я можу сказати, що це тяжкезний труд просто. Я вдячна всім, кожному, за ці там 8 шпиталів і 10 місяців мого лікування, ну, саме в медзакладах. Я ніколи не отримала якогось негативного ставлення. Всі дуже такі позитивні були, всі класно налаштовані. З мене ніколи не брали гроші. На мене навіть, ну, я там намагалася сказати, там, кажу, давайте я, може, якісь ліки куплю чи щось таке. Ні, ти що, не роби такого. Я знаю, що є історії, де по-іншому було, зі мною такого не було. Я буду казати, я вдячна абсолютно всім і кожному. Тема інклюзивності у нас в країні взагалі, мені здається, це в цілому велика проблема і біль. Перший раз з цим я стикнулася в 22-му році, коли мені дали дозвіл пересісти на візок, на крісло колісне. Я знаходилась тоді в Києві, і одразу я зрозуміла, наскільки у нас все не підлаштовано під людей з певними потребами. Для
такого простого. Я могла сама фізично, я доволі розвинута була фізично, не дивлячись на те, що в мене ноги не працювали. Я могла виїхати на візку, там, в двір, лікарні, навіть десь там поблизу були якісь там кав'ярні і щось. Але в силу того, що настільки все не підлаштовано, то мені доводилось чекати когось там з друзів чи близьких, щоб мене вивезли просто попити кави. Я ще в 22-му році про це казала, і це була велика проблема. Я розумію, що дуже повільними шляхами це якось вибудовується, але, як на мене, це дуже повільно. І зараз велика потреба в цьому всьому. Величезна просто. Дуже багато поранених, дуже багато людей з ампутаціями. Ті, хто не можуть пересуватися на ногах, а пересуватися тільки на кріслі колісному. От я рахую, що сама велика проблема в кількості бордюрів. І місць, де нема просто можливості з'їхати з цього бордюру. Це така дрібничка, робиться просто з асфальту, такий як спуск. Маленькі бордюри у нас не такі вже великі, малесенькі. І це, я рахую, що силами ОСББ навіть просто можливо зробити. Я не кажу про якісь великі пандуси, там, ліфти і щось таке. Але хоча б такі дрібнички там, безбар'єрності в плані того, що все було на одному рівні, це я рахую, що це можна зробити. Я розуміла, що якщо в мене не буде машини, я банально не можу навіть з'їздити за покупками якимись. У мене найбільші ці проблеми – це зараз от дотащити пакети від машини додому або там на місці якісь. Не можу я фізично це все робити. Якісь великі пакети взяти, десь там пересуватися. Я це все роблю тільки, от я їду сама там на 2 дні, на 3 дні там. Візьму собі щось і невеличкими пакетами привожу додому. Коли мені там багато треба, то я прошу там маму, або коли там інколи буває, там це дуже рідко коханий приїжджає. Я там прям набираю, щоб мені донести це додому, бо сама я фізично це не можу зробити. З ліфтом, але там банально з нульового, з першого поверха піднятися, це ж треба ж теж ці сумки доперти від машини до під'їзду. Я, опять же таки, начулася дуже багато всяких історій і про ВЛК, і про МСЕК, і про пенсійний фонд, тобто це все було зрозуміло. Я приїхала на МСЕК, мені назначили дату певну. Я вже там, в мене були телефони знайомих журналістів, в мене там були номер прокуратури, щоб, не дай, я просто така в цьому плані, я буду воювати. Я була страшно налаштована на те, що в мене будуть якісь суперечки. Я очікувала другу групу, бо в мене досить серйозна травма по всім показникам. Я все перечитала, бо я така, що я перед тим, як щось домахуватись до чого, я спочатку ознайомлюсь з цим на законодавчому рівні, що мені положено, що мені не положено, і я буду вже спрашувати з того, що мені положено. Я ніколи не буду брати чуже, але й своє я не віддам ніколи. Мене викликали через 15 хвилин, все, у вас друга група пожиттєво. Вас влаштовує? Я так влаштовую, тобто ніяких питань, окей. Взагалі, цілком всі документи, які видаються, треба спочатку перечитувати. Це дуже важливий момент, бо потім можна не доказати нічого. У мене проблема зараз в тому, що в мене ліва нога коротша на 4 см за праву, через те, що п'ятки нема. І це додає певний дискомфорт, і щоб правильно з цим жити, я займаюся, правильно роблю. От я, наприклад, вдома ходжу в одному тапочку. Чого? Щоб в мене не було перекосу таза, щоб в мене був баланс на ногах, і щоб це я з цим вчусь жити просто. У нас вже основні вправи. Стегна згинаємо і колінний суглоб згинаємо, розгинаємо. Скільки? 15 разів. Мене до сих пір ноги болять після минулого тренування. Кріпатура досі? Давай, починай ще один.
15. Відпочивай. Молодець. Воно вже відчувається так добре внутрішня М'язи сторона. вже, да? Іван, відпочивай. По діагоналі. Ні. Так. По діагоналі. Чесно, мені настільки все одно, хто що думає. Я в цілому притримуюсь тієї думки, що мені все одно, хто що про мене думає. Я ж, бо це ж погодилась на фотосесію, показати, що краса, вона не тільки зовнішня. Неважливо, які в тебе травми, неважливо, як ти виглядаєш. Ну, звісно, мені як дівчині, звичайно, хочеться виглядати краще, але це в мене вже є. Я просто з цим живу, тому я приймаю це як частину себе. Навіть шрами, яких в мене куча залишилось, вони мене не лякають. Це показник того, що в моєму житті щось відбувалось. Я спокійно ношу купальник, там в мене вся нога от відсюди до низу, вона вся в шрамах. Тут, виходить, тут шрами, тут мене брали тут брали шкіру для пересадки з цієї ноги, вона тут вся в шрамах, тут вся в шрамах. Ну, це я, це частина мене. Мене це все взагалі не парить. Мені взагалі не важко спілкуватися з цивільними особами, мене це не викликає ніяких проблем. Так, я рахую, що армія в цілому накладає трошки відбиток, там якісь шутки, якісь приколи, які розуміють тільки військові. Але ж, це життя, я живу в оточенні, де люди взагалі ніяк не дотичні до армії. І я якось жила до армії, тому ні, в мене не виникає проблем з цивільними. По-перше, я в тому плані доволі відкрита в плані травми. Якщо мене хтось щось запитує, хтось про щось просить показати, навпаки, я хочу це донести в тому плані, що я така сама, як і всі. Нічого не змінюється після поранення, нічого. Будь-яка зйомка в такому стилі – це як от у арт-терапії є метафоричні картки, що що ми можемо там різної групи, як фокус-групу збирати, дивитися на одну фотку, і ми бачимо все просто різне. І що тригерить кожного, знаєш. Ти знаєш, хтось буде казати, Боже, яка вона смілива, хтось буде казати, яка красива, хтось може сказати, Боже, я б в житті не показав це. Але це трошки буде їх. Тут ще момент для самої людини, яку ти фоткаєш. Потім, коли ти бачиш ці гарні фото, ти ще більше себе приймаєш, ти ще більше хочеш це все дивитись, хочеш це все розглядати, і ти для себе стаєш, не те, що кращим, але ти більше приймаєш себе таким, який ти є. Я була в шокі. Вона ж собі няню знайшла. Вона казала, що вони там пробують? По-перше, це ставлення. Я, знаєте, давно на війні, і ще ми до повномасштабного чули, я тебе туди не посилав. І зараз, чим далі це все відбувається, чим частіше це починає звучати, це ви самі обрали, ми вас туди не посилали, та просто будьте вдячні хоча б. Для мене це найголовніше. Український ветеран або ветеранка, для мене це в першу чергу безстрашна людина. Ці люди постійно жертвують собою, люди, в яких є сім'ї, і вони просто, залишаючи все, ідуть захищати свою країну. Вона завжди і була, ця нетерпімість. Просто я взагалі рахую, що війна розкриває всі наші сущності, в людини в цілому. І люди, які були нетерпимі, вони стали більше нетерпимими. А ті, хто був позитивний, гарно налаштований, вони стали ще позитивніше налаштовані до всього і відповідальніше до всього. Це все в цілому дуже сильно залежить від конкретної людини. У нас в цілому все залежить від конкретної людини. Були завжди погані, були завжди хороші, і так і буде. Це не зміниться, це просто треба прийняти. Мені здається, військовий досвід розкрив мої якісь потенціали, розкрив мене в цілому, бо я в армії себе почувала на своєму місці. Мені було комфортно, мені було цікаво, я з захопленням займалася цією справою, багато чого вчила, я маю на увазі профільного того, що мені було потрібно для роботи напряму, і частково того, до чого я була дотична, мені було це просто цікаво, і тому, я рахую, просто розкрила мене як особистість. Ви знаєте, в мене просто трошки фізична моя форма на даний момент мені не дозволяє
повністю робити те, що я робила до поранення. В цілому я сприймаю це поранення і все, що відбувається в моєму житті, як даність. Тобто це вже сталося. Просто з цим треба починати жити. Я розумію, що я де в чому обмежена, але в такі моменти просто треба шукати якусь альтернативу і все. Не знаю чому, але мені це якась вона така войовнича, ця фотка. От прям жінка-воїн якась. І саме через оцей червоний колір це все передається. Так, і тканина так, що де не вистачає чогось ще. Да, от якогось зброї в руках, меча такого, знаєш. Раніше я себе ідентифікувала як чоловік в юбці. В мене було такий. Зараз я намагаюся максимально від цього відійти. Я ще хочу сказати, що тут ще дуже багато залежить від того, хто твій партнер і як він до тебе ставиться. У мене зараз мій партнер, він намагається всіляко мене огорнути якимось таким, не знаю, як це сказати, теплом, заботою і всім іншим, щоб я нікуди не лізла, щоб я нічого не робила, по максимуму отримувала задоволення від життя. А він вже бере на себе якісь такі моменти. Все добре в тебе? Так, нормально. Все спокійно. Все, була движуха, нормально. Що там, всю техніку ще попали, то сьогодні спокійно. То вони сьогодні вже не йдуть, так? Ми чисто добуваємо так. Техніку допалюємо, так там. Я впевнена, для прикладу, що чоловіки у нас не розуміють натяків, ніяк не розуміють. Хоч ти 10 разів їм натякай. Поки ти не скажеш прямо ротом, що ти хочеш, нічого не відбудеться. І коли от ти для себе це зрозумієш, от тоді все буде добре. Просто говорити, з усіма говорити, з чоловіком, з дитиною, з своїми близькими. Просто говоріть. Ще одну треба нарізану. Бачиш, типа, треба 3 цибульки варити. Да. Нарізай. На тобі тут. Да. А ти нарізай цибульки, а я зараз доварю і... Я в цілому доволі така строга мама. В нас все має бути чітко, має бути структуровано. От вона приходить, ти маєш зробити уроки. Ти зробиш уроки, а потім ти йдеш гуляєш. Тобто я можу гримнути, я можу якось якісь обмеження ввести. Для прикладу, там заборона користування телефоном на 1 день. Я можу це зробити, я доволі сувора мама. Але в цілому ми контактуємо легко. Не дивлячись на те, що я сувора мама, ми там можемо пошуткувати, якісь приколи, такі моменти, там якісь відосики друг другу шлемо. В цілому це так відбувається. Я така жорстік такий, а вона в нас дуже м'яка, дуже така прям тендітна, вона така ніжна, вона так ніколи нікого не образить, вона так, вона якраз таки, вона протилежність моя, але при цьому всьому я намагаюся, я не можу сказати, що я її тримаю в таких жорстких рамках, але я намагаюся захистити її тим, що я кажу їй бути сильнішою, бути кращою, краще, ніж я була вчора. Для того, щоб в майбутньому цим її захистити, щоб її не змогли, її таку ніжну і м'яку, не змогли образити ті, хто більш агресивний і більш такий жорсткий, щоб вона трошки вміла за себе постояти. Для мене немає якоїсь різниці між тим, що було в мене до початку служби в цілому, або до початку повномасштабного. Так, я пройшла якісь певні етапи свого життя, але це ніяк не накладає на мене особисто якісь відбитки. Це формує мене як особистість, але це не дає якогось впливу, скажімо так. Не дає якогось негативного маю впливу, як в нас люблять розказувати про ПТСР, про контузії і все інше. Для мене немає різниці в тому, що в мене було в 19-20 році і зараз. На подальше життя в цілому чому я поставила для себе на паузу? Це, опять же таки, через мою кохану людину, який мені каже, я не хочу, щоб ти сильно поки що надривалась без мене. Поки він на війні,
каже, відпочинь поки що. Я вже буду тут, я вже буду поряд, тоді ми вже активніше почнемо чимось таким займатися. Я хочу свій невеличкий бізнес, я приблизно вже розумію, що я хочу і що мені для цього треба. Але прямо от активно я цим не займаюсь, бо на даний момент я хочу правильно війти в це все, щоб в мене не було наслідків через мою травму. В мене від бабусі з дідусем залишився невеличкий дім, але там навіть справа не в цьому домі, а в цій землі, яка там є. І я собі на майбутнє бачу, я хочу вирощувати зелень. Це такий невеличкий бізнес, який мені буде приносити радість, чисто для себе, щоб підтримувати якийсь життєвий баланс, скажімо так, щоб не перегружати, опять же таки, себе, в кайф жити. Так, я хочу це все зробити там, де був дім моїх бабусі з дідусем. Я сподіваюся, що це все вигорить в майбутньому. Я краще стала, ніж я була вчора. От це мені приємно. Мені неприємно себе жаліти в тому плані, що, боже, яка я бідненька, нещасна, зі мною таке сталося, а що з цим робити? Та робити, оце головне. Щось робити. Якщо ти станеш краще, ніж ти була вчора, це вже великий шаг, і оце для мене найбільша похвала, для себе. Ніколи не треба орієнтуватись на когось. Орієнтуйтесь завжди на себе. Не будьте краще когось, ми всі різні. Для нас, для кожного свої цілі, своя місія. Кожен для себе обирає сам. Просто будьте краще себе вчорашньої. І тоді це буде максимально круто.